арт-клуб «Арго». Зимовий вечір, приємна атмосфера та мистецтво. Білгороднестровські художники зібралися на творчі посиденьки. Олена та Ігор Кравець, Сергій Гарькавий, Олена Лєбідєва представляють свої витвори. Це абсолютно нові роботи, дуже цікаво. Ми вважаємо експозиція, ми готуємося, але без номенклатурності, вот так, без номенклатурності. Ну, тут дуже такі роботи, які на перспективу на наступний рік починають робитися. Ось таке мировоззрення, не прив'язане к політиці, не прив'язане к яким-то особливим гламуру, а от просто мислі вслух. Настоящі такі, хороші, іскрені. Олена Лєбідєва представила на виставку роботи, створені у графіці. Всі вони слугували ілюстраціями до книг. Одна з них – слайди Леоніда Колоковського, презентація якої нещодавно відбулася в Акермані. Художниця відзначає, що саме літературні витвори надихнули її на написання цих картин. Взагалі, мені здається, що формат подобних експозицій, як і формат відкриття, краще чередувати, міняти. Тобто, від такого шумного, бурного, как бы, может быть, восприятия зрителями экспозиции, переходить именно к такому уютному чаепитию. И так, на контрасте это очень интересно. Гості виставки з захопленням знайомилися з новими роботами майстрів, поринаючи у світ мистецтва. Творча обстановка, домашня атмосфера – все це створювало особливий настрій присутнім. Очень талантливые авторы, тем более здесь их такое соцветие, все они разные, настолько интересные. Обожаю всех, Кравцов, Горькавого, Лебедеву, всех люблю. Лемешева очень нравится своей такой теплотой душевной. Бесспорно рада, что открывается. Хотелось бы, чтобы как можно больше акерманцев, гостей города приходили, видели эти великолепные работы, восхищались этими творениями. Усі бажаючі та поціновувачі таланту майстрів можуть насолодитися їх новими витворами до кінця січня 2018 року. Сніжана Ільїна, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.